Трясся до эти шкарпатки, зараза. Блин. Доброго ранку. А що ти будеш сьогодні робити? Планував весь день відповідати на дурнуваті питання прибульця. О, дякую. А що таке анальгін? Ну не чіпай, ну не бач, я на роботу запізнююсь. А можна з тобою на роботу? Іди сюди. Сідай. О, дивись фільм і не заражай. Айо! Як ти заколупав своїм телекінезом? Доведеться телевізор викидати! А будеш нести телевізор на смітник, пошукай по дорозі анальгін. Скоріше ти звалив з цього дому їдрені фені! Вибач.